Це чувство. З Мінська, як і він. А, і ти оттуда, місячковий. Розкажи, откуда він знає? Діти каску. Да ти що? Як я зі своїм песиком Сірко. Це будет миллион на ютубе. Песиком, это он мне песик. Чего это умный, блядь, нихуя тебе, блядь. Как я со своим песиком Сирко пішов на полювання. Йду я, йду. Щось кущав за шеледило. Я злякався. А тут хтось мені ще лапу на плечо поклав. Я так злякався! Що ж срався? Обертаюсь, а це мій песик Сирко. Отак, діти, свої враження і малюнки посилайте на адресу Київ. Це я слышу. Окей. І останній про діда Панаса. Розкажу вам, діти, казку, як песик Сирко сам себе налякався. Спит песик Сирко. Все, мы с песиком спит. А если мы... Мишаня, у него три собаки, он знает. Я понимаю. То выпьем за это. Вася Крылова. Это на русском языке как должно быть.